почалося. Годину тому в Слов'янськ, що утримують терористи, вели зо півтисячі українських військових, БТР і гелікоптери у місті. Перебої з мобільним зв'язком. Останні події дізнаємося від Бориса Сачалка. Він стежить за подіями на сході, нині на живому зв'язку з-під Слов'янська. Борисе, що там відбувається? Добрий вечір, Віта. Ситуація тут на Донеччині загострюється з кожною годиною, а то навіть з кожною хвилиною. Тут стріляють вже не на жарт, проте про усе по черзі. Розпочалася стрілянина тут сьогодні вночі у самому Слов'янську на блокпосту. Бойовики зупинили один автомобіль, попросили водія обшукати цей автомобіль, втім водій відмовився. Розмова була досить короткою, водія розстріляли майже впритул. Зараз він знаходиться у лікарні, у нього його стан вкрай тяжкий. Прошу послухати мера міста Слов'янськ. Ехал человек на работу, ехал с Харькова в Бердянск, и его остановили, ну, простые, как вот я говорю, славянские ребята, которые сегодня решили поиграть в войнушку, которые сегодня решили, что они уже все, вот главное они в этой жизни. Остановили, начали там шмонать машину, он им оказал сопротивление, они его расстреляли в упор. Он сейчас, он живой, но в тяжелейшем состоянии, у него прострелены и ноги, и руки, и туловище. Ну, то есть мы сегодня делаем операцию за операцией, чтобы спасти этого человека. Крім того, в інтернеті вже з'явилося відео з відеореєстратора, на якому видно, як бойовики на одному із блокпосту обстріляли ще один автомобіль, який відмовився зупинитися на їхню вимогу. Водія автомобіля поранили, втім машину так і не зупинили. Прошу подивитися це відео. Їдь, їдь, роб***нули. Ви що, дурачки чи що? Їдь. Попали. Давай. Куди з тобою? Попав. Куди, Вань? Тим часом у СБУ вже з'ясували, хто безпосередньо дає накази бойовикам Слов'янська. Це громадянин Росії, офіцер спецназу Генштабу Збройних сил Російської Федерації Ігор Стрілков. Якраз його чути голос на розмові, яку встигли і змогли перехопити українські бойовики. У цій розмові Стрілков обговорює розстріл українських СБУвців, який стався кількома днями раніше. Прошу заслухати це. Вони попали в нашу засаду. Мы, значит, наша группа расстреляла три машины VIP-класса, в которых они передвигались. Уничтожила и охрану, и тех, кто в них находился, почти всех. Ребята отлично отработали. Стрілков координував із захопленням території і в Криму, так також прозвітувало українське СБУ. Упізнали також і співрозмовника Стрілкова, ним став російський політолог Олександр Бородай. Ми ідентифікували тих людей, які зараз знаходяться в Слов'янську і в Краматорську. Це представники підрозділу 45-й гвардійський полк повітряно-десантних військ «Куб'янка-1», який розквартирований біля Москви. Вони не приїхали в один день, вони просочувалися на територію України протягом тривалого часу. І сьогодні вони зосередили свої зусилля в місті Слов'янську, Краматорську, Красному лімані і в Горловці. Сьогодні в інтернеті також з'явилася інформація, начебто сюди на Донеччину прямують українські війська. Сьогодні навіть з'явилося відео, як жителі Слов'янська затримали український танк. Прошу подивитися це відео. Але в кого стріляти, брат? Ви чого, с***ли совсем? Давай розрушайся! Кого ти, стріляти, брат? Глуши танк! Глуши, до гріха, не доводи! Ти що, дурак? Вилазь! Вилазь! Мужики! Танкістам вдалося відкараскатися від бойовиків. Втім, між людьми тут зараз ходить дуже різна інформація, де можуть розташовуватися українські війська. Втім, поки що вся ця інформація на рівні чуток. От я зараз знаходжуся біля міста Слов'янська, це село Андріївка, якраз із появою українських військ і пов'язують те, що у селі спалили сільраду. От ви зараз можете бачити будівлю колишньої сільради. Прошу зараз заслухати очевидця, як це було. Но вы слышали, что кто-то выбивает? Да, сильно-сильно выбивали. Собаки лаяли. У нас, когда выборы были, вот за Азарова-младшего, у нас проголосовали почти 100% Андреевки. Может, отомстят, не знаю.
Як ви самі зараз можете бачити, сільрада вигоріла абсолютно повністю. От я зараз попрошу оператора показати, сільрада горить і досі. Там згоріли абсолютно всі документи, абсолютно вся документація, яка знаходилася у селі. І зараз, час від часу, сільради ще падають стіни, падають на городи, які знаходяться біля, власне, самої сільради. Мені сьогодні вдалося поспілкуватися із селищним головою, і вона припустила, що могли спалити якраз для того, щоб загострити і без того дуже складну ситуацію на Донеччині. Прошу її заслухати. Замечены были у нас в районе горы Карачун, замечены были ВТР и вооруженные люди. Бог его знает, что это было. Украинские или русские? А вот это вот я вам сказать не могу, потому что я не знаю. Форма черная, люди там на ВТР. Два ВТР было и, естественно, солдаты. И вы думаете, что это в связи с этим? Как раз в тот момент пролетал самолет еще, у нас кружил над этим, и в это время загорелся поселок Купцы. Они буквально, ну может быть полчаса, ну может сколько там времени им нужно было посмотреть панораму. Тож підсумуємо, що зараз захоплено на Донеччині. Під контролем бойовиків знаходиться Донецька облдержадміністрація. Звідти зняли сьогодні герб України. Захоплені досі міліція, виконком і аеродром у Слов'янську. От у Краматорську зелені чоловічки звільнили міліцію, утім під їхнім контролем лишається міськрада. У Горлівці захоплена міськрада і міліція. У Маріуполі, Єнакієву і Харцизьку, там і Київці захоплені міськрада. Міськрада. Втім, Віто, от буквально годину тому з'явилася інформація, що 20 українських танків і 5 сотень українських армійців оточили місто Слов'янськ і зараз готуються розпочати антитерористичну операцію. Бій за Краматорськ, за Краматорський аеропорт уже закінчився. Там буквально 5 хвилин тому закінчилася антитерористична операція. Аеропорт, який стоїть у Краматорську, наразі знаходиться вже під українським контролем. Наразі у мене, Віто, вся інформація, я слідкуватиму тут за розвитком подій. Зараз тобі слово. Так, Борисе, дякую, ми чекаємо від тебе новин і будь обережним там.